Ну, давайте загалом тоді про Бахмут і говорити. Ганна Маляр там повідомляє про певне оточення, але все ж таки деякі військові експерти поки що не беруться так однозначно стверджувати. Що ви скажете, яка ситуація станом на зараз в самому Бахмуті? Ну, в самому Бахмуті достеменно мені невідомо, адже велика частина зараз все ж таки там перебувають орки і по ним постійно відпрацьовують, по тим цілям лінія, скажімо так, розмитування проходить зовсім-зовсім в безпосередній близькості, в тому і в межах міста, і тривають бої постійні, як, в принципі, вони і не вщухали за останній там рік, навіть півтора. Тому сили оборони, всі цілі, які бачать, відпрацьовують. Наші побратими зі Збройних сил України і наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж» активно проводять дії щодо знищення ворогів, в тому числі і на околицях від Бахмуту, на південному, північному напрямку. Загалом, тобто, і хотів би відзначити, що напевно заступниця міністра спиралася на дані про те, що в принципі всі цілі на відстані там 5, 10, 15 кілометрів від лінії фронту можуть виявлятися так чи інакше засобами розвідки, артрозвідки, аеророзвідки, БПЛА тощо, і по ним може відпрацьовувати відповідно озброєння. Не хочу там зокрема казати, але це створює певні незручності для ворога. І те, що хотів би відмітити, те, що ми спостерігаємо завдяки щільності і там певній влучності вогню української артилерії по багатьом напрямкам сходу, ворог не може себе почувати вільно, тобто під'їжджати там на відносну близькість, змушений там доволі скритно пересуватися виключно пішки, і це ворога створює дуже великі такі логістичні проблеми як з постачанням, так і з евакуацією поранених. Хоча те, що ми пам'ятаємо, як наші підрозділи і батальйони, і бригади виконували задачі в жовтні, ну, осінню, зимою, весною, то вони не сильно, орки, задумуються про своїх поранених. Там хлопці з 3-ї окремої штурмової бригади приходили до нас і розповідали про таку тактику росіян. Вони начебто завели там на бахмутський напрямок професійних саперів, мінують дуже сильну територію. Що ви скажете по розмінуванню, по замінуванню території? На жаль, дійсно є певні проблеми з тим, що орки, по-перше, дуже добре, ну, їх використовують виключно там про ніяке там ставлення як до людей, для них біомаса їх виключно ресурси, на жаль, вони їх заставляють ледве не цілодобово копати, в принципі, це логічно, і дійсно вони використовують оці от замінування, мінують, і тому повторюсь, ну, кожна дія має бути, сил оборони, я маю на увазі, має бути ретельно спланована і максимально зроблена так, щоб убезпечити кожного українського героя, особливо, коли йдеться мова про тих героїв, які щодня штурмують, щодня просуваються. Ми бачимо ефективність підрозділів оборони, які щодня показують успіхи. І насправді успіх навіть на 10 метрів просунутись, навіть звільнити одну хату в Кліщівці, чи там звільнити одну посадку, це є успіх, тому що це виграний бій, незважаючи на величезну кількість мінувань, величезну кількість артилерійських обстрілів противника. У ворога, повірте, на жаль, зберігається перевага як в кількості боєприпасів, так і в кількості стволів. Вони можуть собі дозволяти не економити ні боєприпаси, артилерійські, маю на увазі, чи мінометні, ні мають там дефіциту в заміні. Тобто неодноразово бачили про те, що вони особливо так і не намагаються ховатися, не намагаються маскуватися, тому що, напевно, у них вдосталь того радянського металолому, металобрухти, вони можуть, якщо там знищена одна гармата, знищений один міномет, вони можуть собі дозволити їх там не берегти, тому що у них цього, на жаль, вдосталь. Адже радянська імперія, московицька імперія готувалася захоплювати весь світ протягом там півстоліття свого існування і наробила того заліза пекельного стільки, що зараз
вони не мають в принципі іншого виходу, як його так використовувати. Вони цю тактику випробували ще там в минулому році, ще в боях за Рубіжне, за Сєвєродонецьк, за Попасну, за Маріуполь, і думаю, що ця тактика принесе їм успіх. Але незважаючи на те, що вони намагаються тримати ту щільність вогню, незважаючи на те, що вони постійно привозять своїх ваньок, оцих от мобіків, одноразових солдатів в якості конвеєрного поповнення, все одно перевага і ініціатива за силами оборони України на багатьох напрямках сходу. Я так завжди говорю, Володимире, шкода, що не всі розуміють, от ви на початку сказали про те, що звільнення одного будинку в Кліщіївці, так, або там 10 метрів пройти по посадці, це вже перемога. Погодьтесь, що не всі розуміють складність і важкість просування за нинішніх умов, от знову ж таки, повертаючись до мого питання по замінованих територіях. В будь-якому випадку, такі дійсно ворог використовує ці мінування для того, щоб і максимально спробувати сповільнити рух українських підрозділів. Але незважаючи на ці складності, все одно ми бачимо успіхи. І, тобто вони нам принципі, кажуть, пришвидшуйтесь, а немає як. Ну, тобто, якщо там замінована територія, ти ж не можеш рухатися по небезпечній ділянці. Звісно, перемоги є, але вони просто не такі великі, не такі масштабні, як нам би усім хотілося, так? Дійсно, от я не розумію, в принципі, хто там в мирних містах може казати, там якусь мову говорити про пришвидшення контрнаступальних дій, про пришвидшення руху, адже це життя кожного українського героя. Тому ми інші. Ми не згадаєте, як російське командування ставилось до своїх, знову ж таки, мобіків, зеків, найманців, цих злочинців, які ми просто клала десятками. Ви пам'ятаєте, в січні, коли апогей втрат цієї приватної військової компанії Блазня, який вже став, приєднався на концерт Кобзона, то вони робили конвеєрні атаки. Тобто йде група, хтось там загинув, хтось там поранений, з них когось знешкодили, його просто так і кидають і посилають нових і нових і нових. Тобто група безперервно намагається штурмувати, вони натикалися на вогонь українських кулеметів, в артилерії, там вогневої підтримки, ну просто на щільність вогня сил оборони. І насправді це їм теж не дало. Тобто ми маємо показувати все ж таки, що для нас життя кожного українського героя – це найбільша цінність. І маємо планувати операції там стільки, скільки треба для того, щоб зберегти кожне життя. Повторюсь, кожне життя. І можливо там десь зробити маневр, можливо там більше зробити артилерійську підготовку, можливо там використати бронетехніку, або навпаки використати там інші засоби розвідки, інші засоби ударні, технологічні. Все ж таки перемагає не жива сила в сучасній війні. Сучасна війна – це війна технологій, війна безпілотників, війна розвідки, комунікації, логістики, в тому числі от те, що є там інтернети, старлінки, зв'язок. Це все полегшує і береже життя кожного українського солдата. Тому, коли ми кажемо, що кожному підрозділу, і зокрема і нашому, нашій бригаді, 4-й бригаді Рубіж, нашому батальйону «Свобода» там, або «Сила Свобода» 4-му батальйону, потрібні регулярно машини, це логістика, коптери, тому що це розхідний матеріал, на жаль, їх збивають, на жаль, реп їх глушить, але один коптер, який розвідує, виявить ворога, туди відпрацює міномет, туди відпрацює снайпер, або туди відпрацює артилерія, це збережене життя українця. Тому, знову ж таки, можливо, дійсно, дії відбуваються не настільки швидко, як хотілося б, і контрнаступ або звільнення території не настільки швидко відбувається, але це відбувається за рахунок того, що ворог постійно засипає фронт оцими своїми одноразовими солдатами, оцими зеками, оцими ваньками з якоїсь глибинки, які просто, крім того, щоб вживати оковиту, ніколи в житті нічого не бачили. І коли її приїжджають у вигляді цих вбивців на територію України, для них це Європа, і вони вперше виїхали там зі свого якогось села, населеного пункту чи чогось іншого, і стають співучасниками, такими самими злочинцями. І
повірте, нам треба, якщо можна, артилерію, якщо можна бронетехніку, якщо можна якимись вогневими засобами знищити так, щоб не ризикувати життям українського героя, то треба перемелювати. І повірте, ця тактика показує свою результатність на прикладі наших побратимів зі Збройних сил України. Там на і багатьох напрямках Сходу ця тактика показує свою ефективність, адже ворог несе набагато більше втрати, як і в бронетехніці, як і в живій силі. І їхні спроби контратак, зокрема, там на одному з напрямків, де, знову ж таки, можливо, бачили десь в репортажах або в відео, або писали, можливо, хтось з аналітиків, як ворог тільки на одному нашому маленькому напрямку неодноразово пробував штурмувати, то він отримав дуже гідну відсіч і вніс величезні втрати як в бронетехніці, так і в живій силі.